Усім привіт! А з вами наймисичка програма Teen Music. Сьогодні ми пригадаємо, що було протягом року, які цікаві інтерв'ю ми взяли та слухали музику. А з вами я, ведуча Софія Ірина Гродзіцька. А ми розпочинаємо. А це моя перша дебютна програма, яка розпочалася цього року влітку. Ні для кого не секрет, що я обожнюю співати. Минулого року я випустила кліп «Дякую». Та цього року я вас не залишу без новинок. А ми вже переходимо до програми. Та давайте пригадаємо, як все було. Дякую, просто так скажу. А згодом було перше інтерв'ю з Мартою Рак, яка була також вихованицею телевізійного центру «Кадрику». Давайте пригадаємо, як це було, адже мені дуже сподобалось. Розкажи, будь ласка, про пісню «Мільйони кілометрів». Це моя перша авторська робота, але не перша написана пісня. Я почала пісні писати з самого дитинства. Знаєш, спочатку це було про погоду, про сонце, про хмаринки, от щось таке. А зрештою це вже стали серйозні пісні. Я дуже довго йшла до того, щоб показати свою першу пісню людям. Мільйони кілометрів, ми на різних полюсах. Ти була на «Голосі країни». Що тобі вдавалось найлегше та що найважче? Співати найкраще, моментами співати і найгірше, знаєш. «Голос країни» — це взагалі такий період важливий в моєму житті. Саме після «Голосу» я почала себе позиціонувати не як просто там, знаєш, співачка, яка там записує кавери, не як просто дівчинка, яка брала участь в конкурсах. Я зрозуміла, що треба бути артисткою. Згодом у нас був випуск, який присвячений гурту «Скребіль». Ми пригадали усі яскраві моменти та послухали цікаві кавери на його пісні. Пам'ятаю, як частина програми відбувалася на даху з прекрасним видом на Львів, а ми пригадаємо, як це було. До дня народження Кузьми у Львові розпочалося знімання фільму по книзі «Я Побєда» і фільм. У сюжеті йдеться про 90-ті та головного персонажа Кузьма. Він купив собі старий автомобіль по назві «Побєда». Він відправляється на ньому в Берлін і хоче обміняти його на нову автівку «Мерседес». А також зйомки відбуватимуться не тільки у Львові, а в Берліні та Києві. Згодом у нас відбулося чергове інтерв'ю з співачкою «Сова», яка також була вихованицею телевізійного центру «Кадрики» і була ведучою Teen Music. Дівчина активно розвивається в музиці та випускає пісні і кліпи. А ми подивимося цей випуск. Не ходи до води, бачу, сумом закипає. Чим допомогло тобі бути ведучою в музичній кар'єрі? Ой, багато що мені допомогло. Наприклад, це впевненість перед камерою і в мене так поповнився досить добре словниковий запас і легше формувати своє речення, тому мені дуже багато це дало, і я почула себе впевненіше із досвідом. Співачка Мія – молода, харизматична дівчина зі Львова, яка має багато що розповісти. Мені було дуже цікаво з нею поспілкуватися. Давайте пригадаємо цю атмосферу. А в серці біль, а в серці розпач, і пам'ять пилинка. Що вас надихає на створення музики? Ну то не банально, то є правда. Любов, життєві всякі речі, які в тебе відбуваються, воно і надихає. Мене неабияк мотивує спілкування з різними музикантами. Так, в одному випуску до нас завітав співак Остап Панчишин. Сам хлопець зі Львова та зараз активно розвивається в столиці. Коли відвідав рідне місто, залюбки дав нам інтерв'ю. А ми подивимося, що у нас вийшло. Повертайся, я чекаю. Повертайся до нас.
Розкажіть про трек «Відпускаю», яка його особливість? Ну, особливість, по-перше, це другий сингл з мого нового альбому. От відколи почався карантин, в мене з'явилось дуже багато часу для пошуків, для експериментів. І це фактично був перший трек, який був записаний під час карантину. Ми світлі, як сонце, ми теплі, як море. Львів Dance Club – гурт, який створює новинки для українського шоу-бізнесу. Як круто, що в нашій програмі збираються такі круті особистості. Мені було дуже цікаво з ними поспілкуватися. Цікаво спостерігати за їхнім життям та творчістю. А ми подивимось програму «Львів Dance Club». Холодні ночі листопаду, буду любити тебе я. Розкажіть про ідею вашого гурту. Ну, наш гурт був створений у 2014 році, 20 грудня. Спочатку у нас було троє учасників – Андріан Попович, Муха Павло і Йосип Городицький, наш барабанщик. Створили групу ми чисто по фану, і буквально за місяць ми створили концертну програму і почали гастролювати. Сама пустоті, лягатиму спати. Що ви зараз готуєте для слухачів? Плануємо презентацію альбому. Альбом називається «Пандора». Це така наша скринька «Пандори». Ми подорослішили, зараз робимо трошки іншу музику, хочемо представити, тому що давно наші слухачі від нас не чули щось новенького. Тому презентація альбому повномасштабна буде трішки пізніше, орієнтовно десь на місяць січень. Останнє інтерв'ю у нас було з гуртом «Рококо». Це було дуже цікаве інтерв'ю, яке неможливо забути. Я пропоную вам це пригадати. Проте гурт «Рококо» – це інструментальний гурт, який варто послухати кожному. Я пропоную пригадати, як це було. Яка історія протягом вашого шляху запам'яталась найбільш? Ми собі вирішили поїхати в Польщу на тиждень часу, просто подивитися, як отримати такий досвід ніби вуличних музикантів за кордоном і подивитися взагалі, як це відбувається і які зробити для себе певні висновки. І в той момент, як ми їздили так по Польщі, ми були в Жешові, в Кракові, в Варшаві, з нами траплялися різні смішні, цікаві пригоди, і це ми згадуємо завжди з такою з приємністю. Хочу привітати з Новим роком та побажати для вас всього найкращого, щастя, здоров'я та незабутніх моментів. Та нещастя хай обходить вас з іншою стороною. Надіюсь, цей рік прийшов для вас дуже добре. Хай здійсняться усі ваші мрії та в новому 21-му році все буде якнайкраще. З Різдвом Христовим та Новим роком! З вами була я, Софія Ренгородзіцька та програма Teen Music. Сподіваємось, в новому році нас чекають новинки та цікаві виконавці. Усім па-па та чекаємо нового року!